Льодову арену в Черкасах не будуватимуть, принаймні, найближчі роки. Депутати міської ради не підтримали петицію про її зведення. За проголосували лише 11 обранців. І цього замало. Нагадаю, за проектом арена передбачала два льодових майданчика для гри в хокей і фігурного катання. Сам палац міг би трансформуватися в концертний зал на 2,5 тисячі місць. Також передбачалося баскетбольне та волейбольні поля.